47-му виборчому окрузі були опитані мешканці Донецької області, які проживають в Слов'янську, Миколаївці, Слов'янському та Олександрівському районах, які мають право голосу на період проведення опитування, тобто дієздатні і правоздатні особи, які досягли 18-річного віку. В цілому було опитано 1214 респондентів. Вибірка багатоступенева, стратифікаційна, індивідуальна з використанням квотного методу відбору респондентів на останньому етапі. При опитуванні респондентів дотримувалися квоти за 3 параметрами – стать, вік і район проживання, метод соціологічного дослідження, особисте інтерв'ю, похибка 2,7%. В результаті було визначено поточний рейтинг політичних сил і кандидатів по мажоритарному округу на позачергових виборах до Верховної Ради України 26 жовтня. Питання були сформульовані наступним чином: за яку партію або кандидата ви б проголосували, якби вибори проводилися в найближчу неділю. По кандидатам були вказані ті дані, які міститимуться відповідно до закону у виборчому бюлетені. Опитування дали наступні результати. Як і раніше, більше половина виборців не мають наміру брати участь у голосуванні 26 жовтня, що пояснюється недовірою населення до існуючих політичних партій та їх лідерів, а також скептичним ставленням мешканців до декларованих політиками намірів. Рейтинг політичних партій станом на 12 жовтня. Політична партія «Опозиційний блок» – 18,6%, партія «Блок Петра Порошенка» – 13,2%, Комуністична партія України – 9,5%, партія Сергія Тигіпка «Сильна Україна» – 5,5%, політична партія «Всеукраїнське об'єднання Батьківщина» – 5,4%. Рейтинг кандидатів в одномандатному виборчому окрузі номер 47. Якби вибори відбулися найближчої неділі, то за якого кандидата в депутати Верховної Ради України ви б проголосували? Юрій Солод – 29,7%, Валентин Рибачук – 14,4%, Олег Зонтов – 6,5%, Мартирос Григорян – 4,1%, Сергій Білогородський – 4%. Ось таких лідерів виборчих перегонів визначено за словами спеціалістів Інституту досліджень регіонального розвитку України.